109-й гірсько-штурмовий батальйон відзначив 5-ту річницю створення. Цей військовий підрозділ входить до складу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Бойове хрещення його бійці пройшли на Донбасі. Батальйон в ході зіткнень з противником зумів остаточно повернути Катеринівку та ще один населений пункт на підконтрольну Україні територію. За це 109-й окремий гірсько-штурмовий батальйон достоївся бойового прапора. Під час цьогорічної ротації втратив 9 військовиків. За час створення частини військовач, тобто сам батальйон по собі пройшов декілька ротацій. Це і ротно-тактична група в Авдіївці, це і виконання завдань за призначення населених пунктах Золоте Гірське. Це, відповідно, і Кримський Жолобок, і Павлопіль, і крайня ротація Шуми. Відсоток укомплектованості складає понад 80, що в цілому дозволяє виконувати любі задачі, які ставлять перед нами старший начальник. Ми горді з того, що 109-й батальйон 10-ї гірсько-штурмової бригади сьогодні розміщений у нашому місті, зокрема в селі Крихівці Івано-Франківської громади. Потрібно допомагати хлопцям. Хлопці – це бойова частина, яка бере участь в зоні бойових дій. Ну і дуже важливо, щоб ми як громада показували, що це є дуже важливо. 109-й ОГПБ розташований у 3 казармах покращеного типу. Івано-Франківська територіальна громада допомагала з їх облаштуванням. Зокрема, для бійців придбали побутову техніку. Активно допомагав з інвентарем благодійний фонд «Карітас». Роксолана Бабій, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.